з боями. Фортуна відігравала от в той день велику роль. Цей день, 18 лютого 2015 року, військовики покидають Дебальцево. Довготривала оборона міста, відчайдушні бої та не менш відчайдушний вихід із нього назавжди в історії. Олег Височан тоді воював у механізованому батальйоні 128-ї бригади. У день виходу із Дебальцева, пригадує, попереду їхала розвідка, яка виводила медиків з пораненими. Батальйон чоловіка виходив одним із останніх, прикривали відхід 128-ї. Коли вийшли з міста, почався пошук поранених і загиблих. Я пам'ятаю, що перше, що я захотів отакий от хот-дог із заправки. До речі, не тільки у мене було таке бажання. Хто вийшов, хто не вийшов, ті, хто не вийшов, ми, ну, звичайно, що чекали, їздили, потім госпіталь, морг, постійно шукали там. Другий день народження, саме так тепер військовослужбовці називають вихід із того котла. Ворог гатив ледь не з усього арсеналу. В основному до часу ночі перерва там була в них на десь години три. Ну, тобто, ну, це не значить, що взагалі не стріляли, було періодично. Але що саме масовано, ну, тобто весь горизонт, все світилося, все горіло. Всюди стріляли важка артилерія, реактивні системи, урагани, запалювальні боєприпаси. Тобто там працювало все. А нині військовослужбовці, волонтери та небайдужі громадяни вшановують пам'ять своїх друзів, побратимів, тих, хто так і не вийшов звідти живим. За всіх новоприставлених воїнів і за відпущення їм усякої провини вільної же і невільної. Виконання бойового завдання загинуло троє наших побратимів. Ці два дні найтрагічніші для розвідроти 128-ї бригади. Що не було сплановано з розповіді наших хлопців, ну, нас в цьому сумніву практично немає. З моєї родини, Богу дякувати, ніхто не загинув. Саме тому я прийшла сюди, щоб поклонитися низько цим воїнам, які віддали життя за наш спокій, за мирне небо. Прикро, що люди десь святкують, десь гуляють і не знаходять час, щоб прийти вшанувати цих воїнів. За даними Генштабу, всього за три дні 15-18 лютого загинуло 110 військовиків. 270 були поранені та ще семеро потрапили у полон. 18-тьох вважають зниклими безвісти. Ми на стороні правди. А там, де правда, там є Бог. І тому ми маємо боротися, а Господь нам допоможе. І нам вистачить сил. Ми завершимо ту справу, яку розпочинали ті хлопці, які тут перед нами лежать. Вони дуже сильно потребують. Це наша щира і палка молитва. Наша пам'ять про їхній подвиг